Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. У Дніпрі зареєстровано 180 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Третина з них – працевлаштовані. Але з'являються нові можливості на новому місці. Саме про це будемо говорити з гостею, яка сьогодні першою є у нашій студії. Це Тетяна Гаджун, фахівчиня з кар'єрного розвитку благодійного фонду «Право на захист». Пані Тетяно, дякуємо, що ви сьогодні з нами. І одразу хотіла запитати, чому ви вирішили ось цей курс започаткувати? Нові можливості на новому місці і як він вже працює на сьогодні? Насправді дуже вдячна за можливість розповісти про цей курс, тому що дуже корисна активність для тих, хто нею скористається. Даний курс є на безоплатній основі і він для внутрішньопереміщених осіб, які знаходяться, проживають в Дніпропетровській області. От. А це є другий вже напрям нашого курсу «Розвиток практичних навичок та економічної включеності ВПО та постраждалого населення від благодійного фонду «Право на захист» і відбувається завдяки підтримки уряду Німеччини. Як я вже зазначила, поширюється на Дніпро та область. На сьогоднішній день в нас це вже другий потік нашого курсу. Перший відбувся, маємо позитивні результати. У нас пройшло навчання понад 60 плюс учасників, і навчалися вони там на досить різні корисні теми. Ну, якщо так більш детально, то зазначу, що це були такі питання, як фінансова грамотність, самопрезентація. Навички тайм-менеджменту, ну і безумовно, ми також розглядали питання працевлаштування і трудового законодавства. Тобто це ті були теми, які розглядалися на тренінгах, так? Так. А хто проводив ці тренінги? Проводила я тренінги, проводив мій колега юристи і проводили запрошені нами експерти. Так, як взагалі відбувається навчання, для кого цей курс, на кого розрахований? Ось ви сказали, що приходять 60+, а інші от категорії, інші верстви населення, наскільки їм зручно взагалі пізнавати цю інформацію, що потім вони можуть взяти для того, щоб нею скористатися, і взагалі ось який відсоток з тих людей, які пройшли навчання, вже точно працевлаштувалися, і наскільки корисною їм видалася ця інформація? Стосовно результатів говорити насправді ще рано, тому що курс завершився минулого тижня, але вже є позитивні результати і ті, з ким працюю я. Проходять фінальні етапи співбесід, є натхнені даним курсом і вже там пишуть бізнес-план завдяки вже підтримці експертів, яких вони навчалися. От, ну, як я зазначила, даний курс він орієнтований на внутрішньопереміщених осіб, тому це от ще й така для них можливість інтеграції, можливість отримати знання і, ну, безумовно, почувати себе більш впевненіше. Фінансова грамотність, от ви сказали, так, повинна бути. Що саме ви даєте з цього курсу? І ось, чи є там такі люди, які мало що знають про фінансову грамотність? Чи потрібно всім давати таку інформацію? Даний курс, він актуальний для всіх, насправді. А якщо навіть були якісь пункти, про які там і учасники знали, то там ще раз для себе ці тези додали за основу. Ну, тому, ну, от, і для тих, хто планує от свою справу і основи бізнес-плану, це прям був такий незамінний помічник в Ми зараз бачимо світлини, як проходили тренінги, перший вже курс, так, і так. Є можливість зареєструватися на другий. Що буде в другому курсі і чим він буде відрізнятися від першого? Ну, другий курс, він називається у нас «Нові можливості на новому місці» і «Практичні навички працевлаштування і фінансової стабільності для внутрішньопереміщених осіб». Тут буде більше такі теми, як аналіз власних навичок та компетенцій, ефективне резюме і
активне резюме і безпосередньо супровідний лист, канали пошуку роботи. Тобто, якщо вже так брати за основу, то ну, більше ми говоримо про пошук роботи та всі її складові, а далі самопрезентація і ведення фінансових перемовин. Досить важливий такий аспект також при пошуку для себе варіантів. І вибір роботодавця, само собою, адаптація в робочому колективі, побудова комунікацій і кар'єрний план. Кар'єрний план – те, про що мало насправді хто замислюється, але він потрібен для тих, хто вже планує так остаточно закріпитися і будувати кар'єру. Так, кар'єрний план повинен бути розрахований на декілька років, я так розумію, так? В ідеалі так, ну, 1-2 роки на сьогоднішній день саме. Саме воно. Які основи ви даєте? Можливо, це зараз знадобиться не лише внутрішньопереміщеним особам, а ще й тим людям, які дивляться нашу програму, і вони змогли би скористатися для себе. Так, звісно, наш курс, ще раз підкреслю, він повністю безкоштовний, тому чи в якості індивідуальних консультацій, чи в проходженні самого курсу, ну, це може бути актуально. У нас є форма для реєстрації, там можна за неї, по ній зареєструватися і вже обрати для себе варіанти. Ну, я, безумовно, більш детально розповідаю про сам курс, але в даному курсі передбачені і індивідуальні консультації, де можна розглянути окремо питання там, кожної людини. Да? Саме резюме там не взагалі, які бувають, а яким може бути саме ваше резюме. І завдяки чому там да, можна досягти результату. У межах курсу ви надавали учасникам кар'єрні і юридичні консультації. Так. Ось з якими питаннями найчастіше зверталися? Найчастіше це були питання формування професійного резюме і супровідного листа. Причому відчуваю таку позитивну динаміку, звертаються саме за супровідним листом, тобто збільшились такі, мабуть, запити серед роботодавців, аби отримувати ще супровідний лист. Ну, кожен лист він індивідуальний і над ним потрібно попрацювати. Так, тому я даю не тільки основу, що потрібно, а ми прямо прописуємо детально, да, пошагово, як його складати. А також це питання перекваліфікації, пошук нового напрямку, ну, знову ж таки, аналізуючи свої сильні і слабі сторони. От, що стосується юридичного напрямку, то це переважно відновлення документів освіти і там питання поновлення да, чи звільнення на роботі. З приводу документів також, мабуть, є багато питань, коли неможливо зробити або знайти, відзнайти той документ, який свідчив би про те, що ви закінчили той чи інший учбовий заклад. От як зараз працює взагалі в цьому напрямку українська служба, яка могла би допомогти вам відшукати чи знайти ті механізми, які допоможуть з пошуком? Ну, з цих питань охоче консультує наш юрист, і багато таких от він питань вирішив насправді. Тому, звернувшись в наш фонд, безпосередньо можна отримати консультацію. Тобто можна відновити, так? Так, так. І це немає проблем, там, якщо навіть це ті місця, де зараз ведуться активні бойові дії. Чи все ж є проблема в цьому? Ну, я не виступаю експертом саме в цьому такому питанні, але знаю, що були позитивні кейси, і наш юрист зможе зорієнтувати в цих питаннях. Угу. Ну, щоб не їхати, звичайно, так, щоб можна було онлайн отримати довідку, чи отримати посвідчення, чи отримати документ, можливо, так? Зараз, знаю, що так. В таких умовах, в яких ми зараз опинилися. Тому що це, справді ж, ті люди, які потребують захисту в усіх напрямках. Юридичні, і економічні, і усі інші, і з пошуку роботи так само. Так. Пані Тетяно, скільки вже людей пройшли курс, і скільки вже хочуть зареєструватися на наступний? Як я зазначила, пройшли 60+, вже да, отак фінал наш. Зареєструвалися, точну статистику сьогодні оновлювали, але цифру не готова сказати, тому ми ще активно запрошуємо на наш курс, готові ділитися знаннями. То в нас немає, знаєте, якось такої кінцевої лінії, да? Тобто всіх охочих ми запрошуємо і готові
ними працювати. Пані Тетяно, ви говорили про супровідний лист, про те, що потрібно його писати, потрібно писати його правильно, грамотно. Так. Розкажіть, будь ласка, як ви надавали таку послугу і як люди писали такі листи? Тому що насправді потрібно знати, що саме входить в написання цього тексту і чого чекає роботодавець від вас. Будь ласка. Конкретно супровідний лист завжди пишеться під конкретну вакансію, чому я і підкреслила, що немає універсального варіанту, де людина зазначає, там, в першу чергу, невеличку таку робить самопрезентацію, відповідає на питання, чому саме він, да, підкреслює свої сильні сторони і компетенції, відповідає на питання, безумовно, чому він може, да, відповідати вимогам даної вакансії. От. І, безумовно, вже далі там покроково описує, чому й хочеться працювати саме в даній компанії, на даній посаді, з такими стилістичними обертами, відповідному діловому форматі. Їх насправді може бути декілька. Там і графічних, і простих вордовських файлів, але індивідуально з витриманою структурою, там в межах одного листа, і там, де застосовуються супровідні листи, це безпосередньо не урядові компанії, а організації, це там вже такі, як кажуть, компанії, які або вимагають той же самий супровідний лист, або ми підкреслюємо, і таких було декілька в мене ситуацій, коли не вистачає досвіду, але я раджу, давай напишемо супровідний лист, аби одразу помітили, аби там привернути увагу. І техніка насправді дуже працює, тому що один бенефіціар так і зробив за моєю порадою, написав супровідний лист, йому зателефонували, кажуть, добре все описав, приходь на співбесіду. То кажуть, ще... А от на що ви звертаєте увагу? Що повинно там бути в тому супровідному листі, якщо людина, наприклад, має небагато досвіду, але дуже хотіла би працювати? От що саме треба мотивацію, дописати? Мотивацію, в першу чергу мотивацію, так. Треба зазначити, чому я хочу працювати у вас. А якщо там цінності відгукується з цінностями компанії, треба про це, безумовно, також зазначити. Писати правду, писати дійсно те, що відчуваєш, але так стисло, лаконічно, аби так запам'ятатися. І за такими порадами людину частіше запам'ятовують. Так. Будь ласка, пригощайтесь чаєм і скажіть, будь ласка, пані Тетяно, чому такі проєкти, як на ваш погляд, надважливі, і чому людям потрібно все ж проходити ось такі навчальні програми, навчальні курси, і що це їм буде давати в майбутньому? Важливість даного проєкту, в першу чергу, яку я вбачаю цінність, вони настільки допомагають там посилити знання, і, безумовно, як підвищити впевненість та знання на ринку праці, скільки все ж таки інтегруватися в суспільство. Спостерігаючи за багатьма нашими учасниками, вони почали і в коло своїх однодумців спілкуватися, і вже будувати такі плани, хто відкриє власну справу, хто там ще якісь важливі речі зробить. І це надає їм впевненості, тому що це для них дуже важливо насправді. Чи більше також зараз мало хто має можливість виїхати, поспілкуватися, залишити свої справи, але якщо з користю, то безумовно це має свої плюси. Так, треба більше таких проєктів мати для того, щоб у людини був вибір, щоб вона на новому місці зорієнтувалася, адаптувалася, щоб ці люди вже зараз інтегрувалися у суспільство і швидше знайшли для себе можливості. Може, це буде зовсім інша справа, не та, якою вони займалися раніше, але вона буде для них кориснішою. І, можливо, тільки зараз вони знайдуть себе. Можливо, раніше це було не так для них. А зараз відкриваються нові двері, тому що вони в новому місці, і треба, мабуть, на це орієнтуватися більше.
розкривати себе і свій потенціал. Так? Так. Пані Тетяно, я вам дуже дякую, що ви прийшли сьогодні до нашої студії, розповіли про ті нові можливості на новому місці. І сподіваємося, що і як так само, як внутрішні переміщені особи, люди скористаються ними, і так і мешканці нашого міста, тому що нам також потрібно зараз переглянути свою справу, переглянути свої можливості. І хто знає, а якщо ці можливості з'являються саме сьогодні і саме зараз, треба спробувати. Дуже дякую вам. А ми зустрінемося за декілька хвилин. Дякую.